Виявлено було самовільних рубок у 2014 році в об'ємі 1806 кубометрів. 98% – це є звернення до органів прокуратури, МВС і суддів. Ці всі справи розглянуті, на 98% матеріали подані. Якщо говорити за цей рік, період цього, 2 місяці 2015 року, то було виявлено 36 випадків незаконних рубок. По питаннях самовільних рубок, по питаннях боротьби з корупцією, я відверто цю боротьбу веду і всім наголошую. Якщо у вас є факти якісь, які ви володієте, будь ласка, звертайтеся до мене, до органів МВС, до органів прокуратури. На це все повинні ми реагувати.